Навчання, присяга, робота та дозвілля. У Хмельницькому презентували фотовиставку «100 днів роботи патрульної поліції». Ми зібрали фотографії, які різні, які показують 100 днів роботи патрульної поліції в місті Хмельницькому. Їхні робочі будні, присягу, їх зустрічі з дітками, зустрічі з дорослими, дуже такі цікаві речі. І сьогодні ми ці фотографії представляємо на розсуд наших хмельничан. Посмішка на обличчі та позитивний настрій. Такі фото бачить глядач. Втім, то позитивна сторона медалі. Насправді, не усю роботу патрульного можна висвітлити на гарних фото. Це навіть близько не вся не висвітлена наша робота за 100 днів. Звичайно, робота патрульної поліції не завжди гарні фотографії, не завжди, як самі розумієте, усмішки поліцейських. Є і складні ситуації, які не висвітлюються на таких виставках. Та попри те, своєю роботою полісмени задоволені. Розповідають, враження за 100 днів більш позитивні, аніж очікувалося. Враження, знаєте, навіть більш приємні, ніж очікувалося, в першу чергу від ставлення людей. Тобто очікувалось трошки інше ставлення наших людей, а набагато все приємніше, набагато все позитивніше. Тобто просвіт в кінці тунелю є, і він такий досить близький, тому що люди приємні, люди гарно відносяться до поліції, люди готові змінюватись, люди готові співпрацювати, і це радує, і це дає наснаги для подальшої праці. Я думаю, це головне. Цими вихідними патрульні відзначатимуть 100 днів у нашому місті. 9 квітня у парку імені Чекмана відбудуться урочистості, присвячені роботі поліції. Там будуть автомобілі, з якими можна буде підійти вже ближче, подивитися, щоб це було сприйняття більш позитивне, скажімо, тих службових автомобілів. Це будуть люди в формі, які будуть розказувати і показувати. Це будуть вікторини там з питаннями, на які, можливо, у наших жителів міста є якісь питання, або якісь невирішені проблеми. Нагородять також авторів трьох найкращих фото. Окрім цього, найбільш вдалі світлини прикрашатимуть білборди на в'їздах до Хмельницького. Тетяна Кукуріка, Володимир Вінськевич. Новини телеканал «Ексклюзив».